питання, є проблеми, ми зараз і, пані Віталіївна, я думаю, що тут, хто є присутній, всі читали і наше перше інтерв'ю, яке було дано декілька, і ваш відкритий лист, який було оприлюднено вчора, тому не будемо повертатися до цієї, я не буду деталізувати і переказувати його. Є певні, там, не зовсім логічні, не все з цього зрозуміло, але ми розуміємо, що є певна недовіра там певної художньої частини художньої спільноти. І починаючи, щоб почати розмову, хотілося б зрозуміти, якими би були від вас, можливо, гарантії чи якісь речі для того, що ви робили для того, щоб цю довіру повернути, і щоб це було можливо якось закріплено не просто на словах і не тільки у якихось інших розмовах. Але далі ми піднімемо з решту. Доброго вечора. Радіо Синтети в мистецькому арсеналі. Ми обіцяли, що я особисто звикла говорити не я, а ми. Тому, можливо, це і з міркувань вічливості, а можливо, це так повелося від свідомого віку. В своєму інтерв'ю в «Українській правді» я сказала, що ми хотіли б провести таку зустріч, яка б, можливо, почала б, ми не певні, що сьогодні будуть розставлені певні акценти, можливо, ми зможемо підняти питання етики, спілкування у відносинах між інституцією, куратором, художником. Що може собі дозволити митець? Зараз мені здається, що митець може дозволити собі все, а інституція і куратор має все це прийняти. Чи це так? Я також хотіла від вас це почути, щоб бути відповідати критеріям більш ідеального керівника мистецької інституції. Тобто ми зібралися для діалогу. І я дуже вірю і хочу вірити, що цей діалог буде конструктивним. Я хочу, напевне, щоб ви читали багато в тому, що для мене це був дійсно, і щиро це говорю, надзвичайно прикрий випадок. Це неочікуваний і несподіваний випадок, до якого ніхто з нашої команди не був готовий. Ми готували свято, свято мистецтва, готували проєкт, який не передбачав нічого подібного, щоб, і який менше за все ми хотіли, щоб він вважався цей проєкт клерикалізацією певної виставки, адже постає питання і інше. Якщо в історії українського мистецтва є такий різновид, як іконопис, то його представлення в будь-якій конфігурації, в будь-якій виставці вже буде вважатися клерикалізацією. Для мене дуже багато запитань. Я б хотіла б щиро почути від вас, можливо, відповіді чи якісь рекомендації, як що вважати. Я б дуже багато віддала б за те, щоб ми повернулися до перегляду тієї концепції і щоб, ну, взагалі можна було почати з чистого листа, і взагалі цього не відбулося б. Але воно відбулося, і вже нічого не можна повернути, але можна зробити спільні висновки. І усі питання, які щойно були підняті, вони мають право на життя. Я готова відповісти на питання, які пов'язані з концепцією мистецького арсеналу, готова відповісти на питання, що чи вважаю, ну, я вже відповіла, я не вважаю те, що сталося ані вандалізмом, ані цензурою. І знову таки наголошую на тому, що мені дуже прикро, що це відбулося, що це було чи то непорозуміння в нашій команді, і ми зробили для себе висновки, кожен свої, кожен виніс свої уроки з цієї ситуації. Була концепція проєкту, була тема проєкту, була дата, під яку проєкт мав відкритися.